Обыски в Киев-Автодоре и Зеленстрое. По словам мэра Виталия Кличко, задержаны пятеро чиновников. Их подозревают в растрате бюджетных средств. К силовикам Кличко обратился полгода назад. Он просил отследить использование денег, выделенных на ремонт дорог. В результате в двух коммунальных предприятиях выявили преступные группировки, говорит мэр. Только в Киев-Автодоре на ямочном ремонте заработали 11 миллионов гривен. Задержанным чиновникам готовят сейчас подозрения, но имен пока не разглашают. Отримавши кошти на проведення капітальних робіт по ремонту доріг чи будь-яких ямочних робіт, бо ми будемо називати так, зазначені кошти відправляли за фіктивними договорами на підконтрольні собі комерційні структури, гроші оберталися в готівку, роботи, які за документами виконувалися комерційними структурами, фактично виконувалися силами і засобами комунальних підприємств. Це буде таким щепленням для тих, хто має бажання покопатись в бюджеті нашого міста і робити протиправні кроки.